32-річний мешканець Успенівської ОТГ підпалив автобус та вантажівку односельця. Власник майна звернувся до поліції та повідомив, що невідомий підпалив транспортні засоби, які стояли біля подвір'я. Поліцейські встановили та затримали зловмисника по гарячих слідах. З'ясувалось, той вирішив помститися сусіду через давній конфлікт. Наразі чоловіку вручили підозру в умисному знищенні майна шляхом підпалу. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.